я просто недавно, відносно недавно там був, і от я можу сказати, що мені здалося, я був там, можна сказати, там два дні, да? Але мені здалося, що ці проблеми, вони дуже перебільшені щодо там якогось правильно, сепаратизму. Правильно. От я якби, по-перше, там немає суцільного домінування угорської мови, щоб хтось не розумів взагалі українську. Там люди на вулиці розмовляють різними мовами. Української дуже багато, російської дуже багато. Я заходив там у різні крамниці, магазини, там купував щось, і всюди були продавці, які просто, ну, розмовляли зі мною там українською або, ну, цю закарпатською говіркою, там вона така окрема цікава. Просто я не побачив там якогось взагалі, знаєте, ну, я відчував, що от треба туди поїхати і подивитися, бо... У мене до вас одне питання. Да. Це не нагадує Донбас? Взагалі не нагадує Донбас. Абсолютно не нагадує Донбас. Знаєте, чим? От, да. Головне, чим це відрізняється? Головне, чим я можу сказати, це не нагадує Донбас. У нас дуже часто люди відкидають головний чинник подій на Донбасі. Він був один із головних чинників, да, от, економічний. Донбас пережив те, що він переживає, через ті проблеми, які там сталися багато в чому. Він пройшов у 90-ті через жахливу цю варварську реструктуризацію шахт, розвал суцільний вугільної промисловості. Тобто ці шахтарські селища, вони перетворилися на гетто, які були напівзруйновані, знищені. У людей не було води, там вона на деякі поверхи не доходила. Це роками тривало. От у Красному Лучі є таке місто на Луганщині, я там особисто був, і я бачив на власні очі. В багатоповерхівках люди качали воду з-під землі, люди буріли скважини у дворі і на п'ятий поверх собі качали, бо водопровода не було. Це посілок Новопавловка, Красний Луч. Так ось, там визрів оцей, ну, це не сепаратизм, те, що я називаю, там визрів какой-то такий різновид російського фашизму, да, от такої от озлобленість на весь світ. Тобто там люди зростали у цих умовах, коли завод зруйнований, роботи нема, колишнє життя закінчилося. І вони в якийсь момент опинилися в умовах, коли нема що втрачати. Вони, багато хто з них ненавидів Україну саме, оці українофобські ідеї, вони зростали в такому середовищі, бо у них асоціювалося, що настала незалежність і все зникло, вмерло. На Береговому, на Закарпатті я приблизно навіть нічого подібного не побачив, бо там абсолютно інша специфіка. Там немає такої жахливої розрухи, люди не переживали там такого занепаду, да, коли працював завод і все місто працювало, і була робота, безкоштовні відпустки, санаторії, а потім вмерло все і, ну, вибачте, апокаліпсис, да, стоять будинки, закинуті під'їзди.